Хочемо проанонсувати ще одну подію, яка відбудеться саме сьогодні, 3 березня, о 18 годині. Відбудеться вистава у нашому місцевому театрі Старицького «Маріуполь. Надія на світанок». Власне, про цю виставу ми мали можливість ще у листопаді місяці поспілкуватися із власне співавторкою п'єси, на яку потім була поставлена ця вистава, із пані Мариною Бортник-Головатою. І зараз маємо можливість також поспілкуватися із пані Мариною, до того ж керівницею літературно-драматургічної частини театру і, власне, авторкою грантового проєкту «Маріуполь. Надія на світанок», яка розповість, власне, по-перше, запросить усіх на чудову виставу і розповість про те, власне, як оцей от шлях пройшли. Ми з вами, пані Марино, слава Україні! Давайте привітаємося для початку. Слава. Ми з вами спілкувалися у листопаді у цій студії, презентували цю виставу, говорили про побоювання, про те, що боїтеся, аби людям навпаки не стало гірше, щоб не втратився цей арт-терапевтичний ефект так, цієї вистави. І говорили про те, що плануєте, можливо, навіть плануєте про те, щоб ця вистава вийшла за межі нашого обласного центру і ви з нею помандрували Хмельницької міської територіальної громади. Громадою, власне, і далі. А тепер розповідайте, чи все справдилось, що у найближчих планах, і взагалі, що чому варто відвідати її саме сьогодні? От заінтригуйте глядача. Ну, власне, побоювання усі якраз таки не справдились, тому що бачимо позитивний ефект. Люди, які виходять після вистави, вони кажуть, що вони виходять наповнені. Дійсно, вистава викликає сльози, але це сльози такі як арт-терапевтичні, це вивільнення від негативних емоцій, які зараз наповнюють усіх нас, які пов'язані з війною. От, але творчий напрямок, який задає наша вистава, напрямок позитиву, оптимізму, який ми даруємо нашим глядачам, вони все ж таки переважають, і люди залишають нашу залу в укритті з впевненістю, що все буде Україна, що все в наших руках, і в силі все відбудувати і повернути в то русло, яке було, ну, краще русло, навіть, чим було до війни. На рахунок планів з подорожами, то все ще попереду, поки ми грали виставу в укритті для наших хмельничан, досить багато, це здається, біля 10-ї вистави, яка відбудеться сьогодні саме. І всі відгуки досить такі позитивні. І бачимо, що кожна вистава збирає все більше глядачів, у нас аншлаги. От, ну, власне, хто ще не був, це саме та річ, яку варто побачити. Ну, про аншлаги давайте ми уточнимо тут, що, власне, потрібно реєструватися на цю виставу, тому що кількість, насправді, місць в укритті, де відбувається ця вистава, обмежено. Чи, можливо, вже не в укритті, а ви собі дозволяєте вийти за межі укриття? Ні, вистава тільки в укритті, угу. І вона розрахована максимум на 40 глядачів. Для переселенців, для тимчасово переміщених осіб, для осіб пільгової категорії дійсно потрібно реєструватися. Так само можна для усіх охочих придбати квитки або в касі театру, або на сайті Карабас. От, ну і треба поспішати, адже обмежена кількість і багато охочих. Точно потрібно поспішати, тому що от мушу додати, сьогодні вранці поцікавилася, зайшла за посиланням, аби подивитися, скільки ще залишилось місць. То сьогодні вранці було лише 7 місць. Тому дійсно, якщо хочете подивитися, поспішіть. І до слова, якраз і запитаю, бачу, написано у вас у Фейсбук, що 3 березня це єдина вистава в березні. Це вже остання вистава, чи будуть ще просто у інших місяцях? В інших місяцях обов'язково буде, і я думаю, що можливо у березні буде ще вистави так для шкіл, наприклад, міста, але для на продаж вона, ну, така, коли усі охочі можуть потрапити, сьогодні єдина в березні, а в квітні, звичайно, будуть ще. І, знову ж таки, посилаючись на інформацію з вашої Фейсбук-сторінки, маємо ще досить таки багато малюнків
Ці малюнки, вони створені, ну, я бачу, скоріше не дітьми, а саме глядачами і відвідувачами вашої вистави, правильно? Це ж така арт-терапевтична вистава, тобто там і малюєте, і відповідно ці малюнки, ця колекція збільшується, ви потім їх презентуєте наступним відвідувачам вистави. Чи яким чином це працює? Поки воно працює так, що після кожної вистави я фотографую малюнки і виставляю на сторінках. Але ми плануємо в якомусь майбутньому створити виставку, тому що, якщо ви бачили малюнки на наших сторінках, є дійсно справжній шедевр. Більше того, мені здається, що саме якщо психологи попрацювали з цими малюнками, можна відстежувати емоційний стан людей. Адже до нас кожного разу приходять нові люди із своїми емоціями, зі своїм станом. Малюнки відрізняються. Наприклад, восени, взимку вони були одні. Зараз вони більш такі райдужні, більш світлі. Тобто, можливо, люди вже очікують перемоги, весни. Можливо, змінився їх емоційний стан в зв'язку з тим, що все ж таки ми віримо, що буде у нас все краще. Так, пані Марино, ось до слова про малюнки і згадала, ви також зазначали, що консультувалися із психологами, готуючи цю виставу. Чи продовжуєте ці консультації і ось справді, чи бачите якийсь прогрес? Чи потребують люди і надалі ось такої психологічної підтримки в контексті театру? Важливі консультації були після прем'єр, після перших показів вистави, тому що саме вони сиділи на прем'єру. До нас прийшли маріупольці з громадської організації «Я Маріуполь», власне, заради яких і створювалася вистава, заради одних із яких створювалася вистава, і нам було важливо чути їхню думку. І були психологи, які займаються саме арт-терапією, вони сказали, що дійсно вистава має арт-терапевтичний ефект. Були у нас, ми спілкувалися також із глядачами в присутності психологів. Були деякі моменти, які я сама переймалась, думала, що вони будуть, можливо, тригерувати чи якось так впливати. Але глядачі сказали, що дійсно ці моменти зачіпають якісь живі їхні емоції. Я запитала, чи варто їх прибрати, можливо, як ви вважаєте? Вони сказали, ні в якому разі, адже це те, що нам потрібно за допомогою вашої вистави себе дістати, щоб його відпустити. От і психологи підтвердили дійсно, що навіть те, що вистава відбувається в укритті, це великий плюс, адже вона може відбуватись під час повітряної тривоги. Вона легко грається на генераторах. Тобто нашій виставі не заважають жодні з умов, які зараз можуть скластися. І до того ж, людям, які, наприклад, з укриттям асоціюють якісь негативні свої спогади, жахливі, болючі спогади. Після нашої вистави будуть асоціювати з укриттям, з приміщенням для укриття щось позитивне, щось світле. От з цими малюнками, які ми створюємо в укритті, вони будуть надалі асоціювати це безпечне приміщення. Пані Марино, мушу ще сказати про те, що планується такі вистави в подальшому проводитись, це чудово. І круто було б, якби дійсно вийшли ще на такий обласний рівень, а то і далі. Але на початку зазначено було, що ви є, власне, співавторкою п'єси, так, і авторкою грантового проєкту «Маріуполь. Надія на світанок». Так от, чи вичерпалися кошти, чи, можливо, це вже зробилося ще, як то казав, в першій серії, так, коли відбувалася підготовка, і чи потребуєте зараз якихось капіталовкладень? Чи є потреба у чомусь взагалі? Можливо, у волонтерах-помічниках щодо організації? Чи у чому є потреба? Розкажіть, будь ласка. Грантові кошти я заклала цю виставу на 10 місяців, приблизно там до 4 вистав в місяць. Тобто ми розрахували папір, фарби, там безлики. І, власне, ми закупили орієнтовано на цю кількість вистав. Тому наразі поки ще у нас все є. Якщо будемо далі продовжувати гру вистав, і там, коли вже вичерпається, я думаю, ми знайдемо якісь можливості, будемо далі шукати ще спонсорів, чи хто б захотів нам допомогти, можливо, театр своїми силами буде продовжувати. Дякуємо, пані Марино. І наостанок пропонуємо вам ще раз запросити глядачів, хто ще не знав до цього моменту про виставу, прийти і її подивитися. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, слідкуйте за афішою на сайті театру Старицького. Хто може сьогодні, обов'язково чекаємо. Пам'ятайте, що кількість місць залишається вже досить мало, тому потрібно встигнути. Хто ж не встигне сьогодні, обов'язково в квітні буде вистава, в травні 10 місяців ще не минуло. Це те, що варто бачити і спробувати.
Дуже вам дякуємо, пані Марино. Дякуємо за те, що знайшли час, аби з нами поговорити. Глядачам, як завжди, нагадую, з нами в ефірі була Марина Бортник-Гулевата, керівниця літературно-драматургічної частини театру і співавторка п'єси та авторка грантового проєкту «Маріуполь. Надія на світанок», власне, тієї п'єси, про яку і розповідала. Долучіться, відвідайте, тому що це єдиний показ цієї п'єси у цьому місяці.